Ці ослінчики біля Ганопільської сільської бібліотеки користуються великою популярністю. Однак сюди приходить молодь не для того, щоб пити спиртні напої або лузати насіння. Тут є безкоштовний Wi-Fi. Тож власники смартфонів навідуються сюди частенько. І не лише сюди, а й у книгозбірню. Там також є безоплатний для відвідувачів інтернет. І безпроводовий, і звичайний. Зараз вовше красота, зараз я ж кажу, вам Wi-Fi. Бібліотекар із 35-річним стажем Тетяна Кирилівна демонструє на новенькому ноутбуці фотографії останніх заходів у книгозбірні. Жінка всього кілька років, як опанувала комп'ютерну грамоту, бо появу інтернету та порожню бібліотеку розцінила як виклик. Яка у вас була комп'ютерна грамота? Ніяка. Виклик часу та своїй професійності бібліотекар прийняла та пішла на курси комп'ютерної освіти. З нами проводили навчання, потім ми здавали екзамени, заходити в інтернет, швидше печатати. Не все й одразу жінка може опанувати і засвоїти, але школярі-відвідувачі підказують алгоритм, коли треба. Щось не знаєш, питаєш, вони ж, мабуть, зараз вродилися і вже вміють поводитися з інтернетом, ви ж самі бачите. Як діти із тим самим телефонами, все малесеньке, вже воно клацає в тому телефоні. Чого ми цього не бачили і не знали? Та не інтернетом єдиним. Сільську книгозбірню від часу створення об'єднаної територіальної громади оновили і осучаснили так, що відвідувачів одразу побільшало в рази. До нас ходять не тільки наші ганопільські, але й з навколишніх сіл до нас ходять читачі. Діти можуть тут погратися і почитати дитячі книжки, дорослим приємно провести вечірню годину за чашкою чаю та дізнатися новинки літератури. А про це дбає місцевий клуб за інтересами «Хвилини откровення», куди входять ганопільські літератори. Я теж стала біля них щось писати. Є у мене дядь хороший, але він дуже любить гроші. Ця поетична спілка і змусила сільського голову до капітального ремонту старої бібліотеки. Бо поети і письменники в селі дуже талановиті, каже Маргарита Медведюк. Тут якийсь дар Божий, вони пишуть гарні вірші, дуже гарні пишуть вірші, і про Анополь пишуть, і все. І видають друковані твори. Перша ластівка – книга «Святе джерело моєї душі» про село, його людей та історію. Друк цієї книги обійшовся ганопільським літераторам у 100 гривень із кожного. А тепер вони виграли грант одного із депутатів Верховної Ради на видання вже нової книги, тож трудяться наразі у поті чола.